Для мяне гэта такі пошук новых форм, пошук реализации, пошук не страціць контакту з тым, што важна. Сёння будзе в гэтым праекце будзе 3 часткі, і в аснове ўсяго будзе лежаць кніга йогы. Гэта адзін з біблейскіх тэкстаў з Старога Запавету, з даволі таким складаным сюжэтам, я бы так сказаў, пра чалавека, які быў добры, добразычлівы, клапаціўся пра ўсіх, але страціў усё, і ён прайшоў гэтыя выпрабаванні, і на гэтую гісторыю можна глядзець з розных бакоў. І сёння з гэтым бачаннем нам дапаможа Андрей Савченко, Юра Дзівакоў. Яны будуць у першай частцы сённяшняга паказу. Гэта будзе штосьці накшталт спарынгу. Гэты спарынг будзе складацца з 6 частак, у кожнай з якой будзе даволі жорстка абмежаваны час, што будзе вымагаць ад рэжысэраў, будзе шмат вымагаць, скажем так. Кожная частка, першая частка — гэта відэапрадстаўленне, прэзентацыя самой ідэі, і гэта ўсё будзе такім, як бы, такой, я бы назваў, дэканструкцыяй, рэжысэры, як бы, спробы зрабіць пастаноўку ў такім разрэзе і, як бы, прыцягнуць у гэты гледача. Гэта будзе такая прэзентацыя, асобных паказ частак таго, што можа ўзнікнуць у спектаклі. І першая частка — гэта пераказ на відэа гэтай кнігі йогы. Другая частка — гэта пачатак з таго, з чаго будзе пачынацца спектакль. Третья частка — гэта самы важны элемент спектаклю, то, як бы, за што ўсё трымаецца. Чацвёртая частка — гэта візуалізацыя, гэта спосабы ажыццяўлення праз вобраз гэтага тэксту. І пятая частка — гэта пытанні да рэжысэра. Гэта будзе взаимодействие спадара Андрея и спадара Юры, где яны будуць адзін аднаму в такім фармаце бліцу задаваць пытанні адносна іх ідэі і рэалізацыі гэтага тэкста. І апошняя частка — гэта фінал спектакля, як ён можа выглядаць. На пачатку мы яшчэ зробім лёсаванне, і з гэтага будзем ведаць паслядоўнасць, хто як будзе з нашых рэжысэраў гэта паказваць. Пасля гэтай першай часткі у нас будзе другая частка з запрошанымі мастакамі, фотографамі. Капіталёв, Лейзік. Так, я сёння Женю спытаў, якая будзе ідэя, ён сказаў, гэта будзе рэфлексія кнігі йогі. Вельмі лаканічна, і гэта будзе другая частка, на якую будзе адведзена паўгадзіны, в якой таксама прымуць удзел Андрей і Юра. І апошняя частка будзе глядацкая частка. Гэта, на якой будзе таксама паўгадзіны, в якой можна будзе пайсці рознымі шляхамі. Можна будзе паўзаемадзейнічаць, пагаварыць з рэжысэрамі, можна паспрабаваць выказаць, як бы, свае адчуванні на то, што было убачана. І ёсць яшчэ адзін варыянт таго, як гэта можа частка выглядаць і што ў ёй можна рабіць. Падчас рэжысэрскіх частак кожны з рэжысэраў, гледзячы на свайго калегу, спарынг партнёра, будзе на бумазе, на паперы пісаць то, як бы, што ён адчувае, бачыць, будзе фіксаваць гэта на паперы
гэтыя паперкі потым будуць перамяшчацца туды на дошку, і з гэтага будзе паўставаць яшчэ новы дадатковы тэкст. І в гэтай глядацкай апошняй частцы можна карыстацца, падыходзіць, браць гэтыя фрагменты, чытаць, і, можа быць, у нас штосьці з гэтага з'явіцца новага. Гэта частка будзе імправізаваная, таму паглядзім, што з гэтага будзе. І зараз я хацеў бы зрабіць лёсаванне нашых 6 частак. Ярол, Рэшка, хто з вас? Рэшка. Рэшта. Там, что вы будете Данте. Данте? Там, по-моему, Данте. Не супер пробить Данте на моем. Не, абсолютно. Задоволение. Добре, перша частка. Починає Андрій. Друга частка. Починає Юра. Третя частка. Починає Андрій. Четвертая частка. Починає Юра. 6. Так. Пятая частка. Все, уже потеряешь. Починає Андрій. Шостая частка. Починає Андрій. Все у него было доброе. Он был знакомитый, заможный, богатый, у него было 7 детей, и он был праведный и справедливый. Бог лечил его своим лепшим сыном. И вот сатана одночі почал сомневаться, что вера Йова бескорыстная. И Бог дозволил ему проверить веру Йова. Тогда сатана сделал так, что Йов стратил в один день все свое богатство, всю свою маемость, статок, у него загинуло 7 детей, и врешті-решт сам Йов захворів на некую страшную хворобу. И до Йова пришли сябры, які порвали на себе одеяння, мовчали з ним 7 днів, а після почали упевнювати його, що питання Богу задавати не варто, що треба сподіватися, і що, може бути, не такий він уже і безгрешний, і справедливий, раз отримав такі покути. Йов не погоджався з ними, сперечався, доказував їм своє право, відстоював своє право задавати питання. Був там ще один молодий чоловік, який розгнівався від цих розмов і був предвестником того, що зараз з'явиться Бог. Бог справді з'явився, засипав його питаннями замість відказу. Йов прийнявся, в некотором сенсі супокоївся, а Бог назвав його праведником і вернув йому все з лихвою. Okej, dobra, ujawicie sobie Jowa. Ён самый звычайны хлопец, ну, больш-менш, такі клінічны, верагодна багаты, мае выключыць працу. Але на небе Бог д'ябал п'ють каву і йдуть заклад, як два сусіди, яким нема робіць у аўторак пасля абеду.
В один момент все летит до чертей, литерально. Речь возникают, дети в дурних здареннях, а сам Іов покривається повстями, які виглядають як мапа невідомої і вельми сумної країни. Ён сядзіць у попеле і чухаецца чарапком ад гаршка. Гэта яго новы хобі. Да яго прыходзяць 3 сябры. Яны падобныя на стаканных агентаў, якія спрабуюць прадаць табе поліс ад апакаліпсісу, які ўжо адбыўся. Першы Эліфаз кажа: «Ты, мусіць, забыўся памыслу і перад малітвай». Вілдат кажа: «Бог – гэта матэматыка, а ты памыліўся ў космосе». Сафар проста кажа, што Іов думае. Іов не здаецца, ён крычыць у неба: «Я хочу пагаварыць з менеджером». Нарэшце з'яўляецца Бог, але ён не супакойны. Ён пачынае задаваць такія дзіўныя пытанні, нібыта на інтэрв'ю ў Гугле. Ці быў ты там, калі я праектаваў снегавікоў, ці ведаеш мобільных тэлефон, левіафан і так далей. І ў гэтым свеце няма сэнсу шукаць логіку, тут можна толькі трымацца за капялюш. Ну і фінал. Бог вяртае яму ўсё. Новых дзяцей, нібыта па гарантыі, новых верблюдаў і чыстую скуру. Іов жыве доўга, але я ўпэўнены, кожны раз, калі на небе пачынаецца навальніца, ён трохі прысядае і чакае наступнага жарту. Першае адчуванне было тое, што, ведаеце, такая рэч, што чаму менавіта хтосьці павінен мець нейкае дачыненне да твайго жыцця. Асабліва ў тых момантах, калі ты разумееш, што ты ёсць ты, і твоё жыццё ёсць твоё жыццё. Чаму менавіта хтосьці, дзесьці і калісьці павінен быць тваім кіраўніком і мець нейкую магчымасць кіраваць тваімі пунктами дослідження і так далі.
самый важный элемент. Для меня в этой книге, в этом творе самый важный элемент питання. Питання, без яких немагчыма пазнаць, немагчыма знайсці адказы, немагчыма даўмецца сэнсу, немагчыма выявіць праўду і няпраўду. Я задаю питання собі, спробую знайти на їх відказ. Я слухаю, які питання задають люди. Я спробую відрізнити питання до чоловіка і питання до Бога. Я спробую не блытать и не задавать питания, які тычацца Бога, и только Ён может отказать на их, бо человек не ведает, что такое Бог, и не может взять на себе ягоную роль. И не зблытать гэтыя питання з тымі, якія можна задать человеку, маючы на увазе, что человек откажа замест Бога. А як задать Богу такие питання? І, може бути, самое складанае, як пачуць адказ, хутчэй за ўсё Бог будзе маўчаць. Але, верагодна, Ён дае знакі. Гэтыя знакі ты, я мусіш навучыцца чытаць, успрымаць іх. І в момент, калі гэты знак прыходзіць, хутчэй за ўсё у тебя пачынаецца сапраўдная барацьба з сабой. На што ты варты, у што ты верыш, і дзе ты сапраўды хлусіш, грашыш. Мне падаецца, што за ўсей ідэалогіяй, якая ёсць у гэтым творы для сваіх часоў, усё ж такі ёсць структура, якая асабіста мне кажа пра тое, што калі ты знойдзеш пытанне і задаш яго у верным накірунку, у цябе ёсць шанец атрымаць адказ і памяняцца, і памяняць. Хаця б сябе. Окей, 5 секунд. Я тобі скажу, коли це можна зробити. Насамрэч, гэта вельмі цяжкае пытанне, знайсці гэта нейкі адзіны вобраз і элемент неіснуючых нейкіх рэчаў. І кожны раз сутыкаючыся з нейкім выклікам гэтых пытанняў, ты сутыкаешься з нейкай пустэчай. Например, калі мы мелі кожны з вас нейкі балёнік, давайте представим, что вы маете нейкі балёнік в руках и будем его надзьмухаць. Давайте попробуем надзьмухаць. Вельмі так марудна, надзьмухаем, и он блакітны, например. Рик, давай. И гэта велізарная пустэча у адпаведнасці, потому что мы бачым кожны дзень. Як бы маем форму, але гэтая форма можем так надзьмухаць. Нейкі жарт, альбо нейкую структуру, якая подпорядковується тільки специфічна нейка структура. Готові. Можете пустить такой баллончик, как они полетели.
Наступная история, так? Тебе осталось еще Филина. У меня сейчас осталась Филина. А, там было 3 Филина. Ну, я думаю, что эту Филину можно выписать через застаться з этой пустежі. Наприклад, будем так розважатися у гэтым накірунку. Або з гэтай плямай ці штосьці на кшталт. Можна ще раз запустити эту штуку, наприклад, давай паспрабуем. Можна ще раз зробити, як гэта штука. Визуализация. Такая была думка, что это некое споткание у американских, например, коли есть герой, який жадає забить себе у некую как это называется, такие экзистенциальное самозабойство. Это вельми подобно на американские мотели. Я думаю, что зараз можно побачить. И тут есть такая значимость, як ти зустрічаєшся в мотелі і у кав'ярні американського штату, як мастака Хопера, який зараз ви бачите, і ось вона буде довжитися за 1 хвилину, там, де розмовляють сябри і сам Йов, де питання і відкази в некім сенсі не мають ніякого значення. Яны маюць столькі форму, яны маюць столькі магчымасць быць тут і зараз, альбо спаткацца адзін з адным на працягу вельмі кароткага часу, на працягу кароткага часу задаць адзін аднаму пытанне і потым знікнуць. Я думаю, што гэта вельмі такая падобная гісторыя знікнення. Там, дзе ўсё застыгла, там, дзе ўсё не мае ніякага сэнсу. Думаю, штосьці такое. Можна яшчэ раз? Конец часу. Дзе кожны з нас нейкі агент, я не ведаю. Які можа зміць сваю пазіцыю. Альбо не зміць сваю пазіцыю. Альбо мець нейкую просту за, альбо внутрі. Слухать, приймати закази.
і грати своїм героєм. Jeszcze raz. До Йова пришли вестники, и один за одним в один момент поведомили ему, что он стратил все в наемности, достатка, полов, ослиц, верблюдов, что смерть узнял дом и обрушил его на голых детей. Йов порвал на совет. Зрезал свои волосы. И сказал: Бог дал, Бог взял. Я пришел в Бога с чрева своей натуре и вернусь в Бога. Да будет благословенное имя Бога. Коли сатана выпросил у Бога магчимость забрать у Йова здоровье, сапсовать его скуру, покрыть ее струпьями, Йов взял римский Бог, сел у Бога и почал соскопливать. Три сябры Йова доведались про ягоные покуты, пришли до его, убачили, не познали, порвали на себе оденья и 7 дней молчали. А 7 дней Йов заговорил с ними. И он проклял свой день, он проклял свое народжение, свое життя. Он не хотел сустракаться с этим життем, не хотел приходить в этот свет, потому что не разумея, за что этой покуты. Сябри почали упевнювати його, що треба сподіватися. Треба нічого не робити, сподіватися і йти далі. Після вони почали упевнювати його, що треба терпіти.
все трэба перацярпець. Ёў не пагаджаўся з імі, не унімаўся і паўтараў свае пытанні. Ён верыў у тое, што ён рабіў, і тое, як ён рабіў, было без граху, было ад шчырага сэрца. Тады сябры сказалі, што Ёў, хутчэй за ўсё, грэшны раз мае такія пакуты, ну за штосьці ж ён іх атрымаў. Ёў і з гэтым не пагадзіўся. І сябры угаворвалі Ёва не задаваць Богу пытанні, а Ёў не уймаўся. Ён не замаўчаў да апошняга моманту. Я задаю пытанне, навошта я раблю тое, што я раблю. Все абставіны мне кажуць, да не рабі гэтага, это неправільна, амаль нікому не патрэбна, это не важно, а я все роўно гэта раблю. Мабыць, некі такі механізм ён спрацоўвае, і я не могу параўнаць сябе з Ёвам. Я не без греха, 100%. Але ў мяне ёсць пытанне і да гэтага сусвета, і да Бога, і да свайго прызначэння, і да сваіх сяброў. Толькі ўзнагароды іншых. Сучасный человек избирается типа в дорогу, типа кудись, собирая речи, открывая скрыни, укладывая свой заплечник, убирая сметься. Смеется. Отправляя свой заплечник. Долго стоять. Дыхая, слухая свое дыхание, смеется, плача, научить. Почти решит. Собирается сходить. Никак не может ловить это первый крок. После раптом з'явилось щось падає. Одна частка речі, другая частка, третья. Все на жирных дырках, все рассыпается, и больше решта. Пепел, починає висить в просторі,
гулять, малевать некие картинки и развивается во всей просторе физика. Я думаю, що не треба відказати на питання. Я ще раз я напустив. Думаю, что так. Може ще раз напустити до питання. Може ще раз. Четвертый жестко. Я уже була, але просто зробили 5 разів. Це було ідеально. Ерик, ще раз можеш помахати. Супер. Это я? Это вы? Это я? Это мне нравится. Наш ход. Ваш ход. Наше питання. Я сблыт участки, да? Ні, ви все зробили добре. Добре. Юра, Так, готовы? так, конечно. Это будет блиц, альбо... Это будет блиц. 100% блиц. Давайте. Поехали. Чому ви погодилися удільничати в цьому проєкті? Тому що вам вельми тяжко відмовитися. Як ви зараз себе відчуваєте? Добре. Чого більш за все боялися при підготовці? Вас. Скільки вам треба часу, щоб перетворити книгу Йови у спектакль? Може бути 17 днів. Кому в этом свете вы доручили роль Йова? Нікого. Роль Бога, Нікого. роль сатани. Цікаве питання. Може бути комусь. Ведаю. Ведаете, кому? Той, хто грає в фільмі «Валеріан» і «Город розних...» Ладно, Люку Бессон. Хто ви сам у этом творі? Я сам. У яким жанрі ви пробили спектакль по книзі Йова? У американській реалістичності. Як думаєте, на що цю історію написали? Я думаю, як збентежить усіх жителів землі. А на що ви ставили у Біблію? Ще раз? На що уставили цю історію у Біблію? Возьмете велизарное питание, я не ведаю. Чи згодні ви з тим, що Йов нападкав гвалтовну, самою моцною в житті Йова несправедливість? А якою ви нападкали у своєму житті самою моцною несправедливість? Я думаю, что это семья. Калі уявіць, што ўсе прасторы гэтага сусвету дасяжныя, дзе б вы хацелі паказаць свой спектакль па кнізе Йова? Нигде. Як вы зараз сябе адчуваеце? Вельми цікаво. Што вы знаходзіце ў гэтай гісторыі самым прыгожым? Поэзию. Якая самая важная якасць Йова? Что я не понимаю? Вы б маглі самі сыграць Йова? Нет. Колькі каштуе ваша праца рэжысёра-пастаноўшчыка спектакля па кнізе Йова? 50 тысяч долларов. Якая самая вялікая праблема зараз у вашым жыцці? 50 тысяч долларов. Якая самая вялікая радасць зараз у вашым жыцці? 50 тысяч долларов. Што вы думаеце пра імя Йов? Файна, йоу. Юра, што вы думаеце пра сваё імя? То, що воно так само існує, а не кожен раз деформовано. Што павінен умець, чым валодаць актор, якому будзе наканавана стаць вашым Йовам? Бути подобним на зорку. Што для вас самае каштоўнае ў акторах? Бути зоркой. За што вы не любіце актораў? За то, что... Я не желаю быть зоркими, но больше отсотков. Што вы за чалавек? Снуп. Які вы рэжысёр? Супер снуп. Пра што вы марыце? Про выспу. Чаго вы больш за ўсё баіцеся зараз у сваім жыцці?
Памерно. Вы верите в Бога? Excepte mon maman, vient dormir avec ce que je voulais son adresse. Нет. Спасибо. Всегда? Что вы ожидаете, когда идете до дома? Спокойно. Коли вы прочинаєтеся, що ви робите першим? Спробую задать питание Богу, у меня ніколи не отримується. Отримали гэтае пытанне накіраваць праз іншага і потым вяртаць да сябе. Треба розбиратися самому. Хто ви? Чоловік. Ці маєте ви нейкае дачыненне да сусвету, да збудавання сусвету? Ні, я маю дочинення тільки до порушення свого сусвету і збудування сусвету в межах театру. Ваші кольори. Зеленый, фиолетовый и я забыл. Що є правда? Правда – это энергия. Окей. Що є люди? Люди – это проблема. Проблема в чим? Проблема у тих, кому з ними домовиться і порозумітися. Коли ви стоїте перед величезним будинком, що ви відчуваєте? Звичайно, нічого. Може бути перспектива. Скільки книг у Біблії? Поняття немає. Книга Йова 10, чорт відомо де. Я подивив, кольки до її після я їв, я не веду, кольки там книг. Коли ви робили розмальовку, яка вона повинна була бути? По книзі Йова? Ні, просто розмальовка. Розмальовку. Господи, я не вмію робити розмальовки. І коли я робив розмальовку, хутчэй за все... Ні, я робив розмальовку для своєї дочки, намалював мумітату, або намалював дракона, і мені було вельми класно, коли вона розмальовувала те, що я намалював. Що об'єднує артиста і фашиста? Прага отримати увагу. А що відрізняє артиста і фашиста? Це визначення, спроба або практикувати сусвет в якості фашиста, або, може бути, дослати на сусвету щось, що варто в ним поміняти. Яку ви випадку вибрали для поховання, свого поховання? Щиро, то хотів би бути клоуном, але це непристойно для інших людей, то може бути Господи, яку я люблю випадку. Саван? Саван? Сказав Саван, ну Саван. Окей. Якого кольору ви були Саван? Я мяркую, что такого благородного брунатного кольору, такі от. Німці або Альманія? Альманія? Добре. Я запишу, что у нас дали? Финал. Финальный финал. Я финал сыграл. Я вас не радую. Я переплутал с питаниями. Ні, насамрэч я просто Для гэтага былі фінал це спецыяльныя плашки. Мне падавалося, што Эрик зробіць нейкі бліцкрік. Ці не? Не. Так ти ж Хорошо. Добре. Мой фінал? Да. Мой фінал Юрофінал. Юродей. Пустельча, пустыня, шмат соніка і гэтак далей, і гэтак далей.
Калі можна было бы зрабіць такое, што пасадзіць яго ў нейкім не ведаю, тэатральным ці не тэатральным асяроддзі, каб пачала бы расці трава, і яна моцна падымае яго так высока, наколькі у нас хапіла бы часу назіраць за тым, як ён падымаецца. Альбо колькі у нас хапіла б магчымасцей зрабіць гэта ў тэатры. Ведаю, што, напрыклад, у шекспіраўскім тэатры ёсць магчымасць адкрыць прастору столі і падняць яго вышэй і вышэй і вышэй і вышэй і вышэй і вышэй і вышэй. І я думаю, што гэта тая канцэптуальная кропка альбо той канцэптуальны фінал, які для мяне быў бы вельмі важны. Як бы парадзіць, я не ведаю. Я не ведаю, ці ёсць такая магчымасць у сённяшнім часе, але я спадзяюся, што яна можа быць, альбо павінна быць. Вось такая штука. 2 минуты фінал. Шмат трэба. Шмат касоў. І накірунак на накірунак у вышыні. Штосьці такое. Думаю, так. На гэтым нашы першы час скончылася. Важна, што трошки папоўнілася запісамі. А зараз наша другой частцы будзе Юля і Женя. Вы готовы? Так, хвилину подготовку. Здравствуйте. Вот, мы фотографы, мы хотим вот, представиться. Я Женя. А я не видно. Вот, нас пригласили сюда, но мы ничего не смыслим ни в режиссуре, ни в актерстве. Что мы обычно делали, это визуальные проекты. Вот. И после прочтения книги и так, и так, и вот так, книга Иовы, да, ну, по крайней мере, меня она немножко забаламутила, и задался я очень много и вопросов, и не получившись никаких ответов, и как же так, и почему. Я даже у Юли спрашивал, она такая, не понимаю ничего. Уж сам разбирайся в этом. Ну вот как бы вот и разбираемся. Поэтому на протяжении какого-то времени я начал видеть различные знаки, про которые говорились. Это были какие-то послания, фразы, то, что как-то отвлекалось. И поэтому мы, как фотографы, собрали, так же как мы работаем, опять же, с визуалом, собрали некоторое ощущение визуальное, плюс несколько фраз, которые были вот в течение этой недели. Мы попросим вас их посмотреть, а потом, возможно, если нам удастся, мы попадем на небеса. Ну, мы с Юлей, а потом мы вернемся. Вот, поэтому это трудно.
мы посмотрели отрывки, кусочки из двух настоящих документальных фильмов, в том плане, что это происходило все по-настоящему. Это фильм о Себастьяне Сальгадо, это режиссер Вим Вендерсон. Вот, это черно-белые кадры, а цветное это Коялискатси. Это можно перевести как земля, потерявшая баланс, либо то, что жизнь идет, жизнь, потерявшая баланс, где что-то надо менять. Вот. А теперь, с вашего позволения, я хочу подняться немножко на небеса. Вот, пойду вот, товарищи. Уважаемый Бог, уважаемый Сатан, можно вас попросить выйти с нами в зрительный зал? Они, как всегда, заняты какой-то очередной игрой, и кого-то, наверное, проверяют. Нас, наверное, людей или что-то. Ну, выйдите, пожалуйста. Ну. Давайте на секундочку представим, что вот Бог, вот наш Сатан. И если у вас есть один вопрос, вы можете задать одному, либо второму. И, возможно, мы получим ответ, а может не получим. Может, у Юли есть вопрос. Дайте джойстик. Все. Так просто, да? Разбирайтесь с ними. Нету вопросов. Зачем? Что-то на улице. Вот это все смотрю, то, что на улице. Мамыть. А зачем? Чтобы вы задали мне это питание. Отказ. Что вы зробите з отказом? Вам легче може стати без отказу. Та-та-та-та. Скажи, пожалуйста. Что питание? Что хотите? Скажите, а кто читал книжку Лёва? Вот кто-нибудь в присутствии есть? Я не читала, но проходила. Нет, ну, трудно. Нет, трудно, если люди не читали, то трудно. Да? Ну, вы уже все представили. Чего? Серьезно? Да? Да. Йога терпила, да? С одной стороны, с другой стороны, там был спор. Просто два парня наверху решили, ну не поспорить, а поспорить, да, и так вот, давайте мы проверим на веру, да, человека, и сделаем вот его там сметем чуть ли не. Мені подається вельми добре питання і одразу відказ є. Навошта? Навошта це питання і відказ, наприклад, з моєго боку. Я так само відчуваю навошта. Що це таке добре питання, але навошта одночасово це просто відказ. Така, якби, Ну, добре. Тоді така екзистенція ніяка в тому сенсі, що окей, кожен може якби
Тут самый простий варіант, з моєго боку, як інша забудова, що кожен сам може казати на питання, щоб сам. Повертаючись к історії Юри. Быцем би хэппі-энд. Все скончилося добре. Чоловік проходить праз нейкія там іспити, щось углубляє, віра яго кислая, і все добре. Все і вертається. Чому нема шукання радості? От гэтых хэппі-эндов Нема. нема. Я могу сказать, что во всех старом темном заповете радость. Я кажу, що чоловік приходить у гэтай світлій радості. Аллилуйя, Адонай. Я не исключаю, что, может быть, те люди, які створили старий заповіт, не спробували замінити радость, дати радость просто так, в сенсі, Ну, радость я маю на увазі як надія. да, я міркую, что человек, может быть, есть такая позиция, что ты мусишь и радость, и надею знайти сам. Тут, где-то, я не исключаю, что просто тогда не ведали про легкий дофамин. Там, в сенсі, надо было как-то в сенсі постараться, что-то надо было сделать, как порадоваться. Разбогатеть, порадоваться, поесть, порадоваться, поспать, порадоваться. Ну так, это такая часовая история, потому что когда не помиляются альбо 15-м часцы, альбо 18 я уже не памятаю, что кажут, что вы так само будете знищені як лайно, як говно. І ніколи гэтага говна не будзе побачена. Але ми зараз можемо побачити там говно Скандинаву, яку ви знайшли не так раз давно, і ми бачимо гэту фізіологію. Потім цікаве порівняння на узровні фізіології і той самої речовісності. Що это такое выражение, что этот текст, зараз я отказываю просто не просто справді, что этот текст мне криху знаходиться далеко от сьогоднішньої речовісності. Не ведаю, як это будет Кнарт сказать. Почему? Все мысли одинаковые. Испокон веков. Одно и то же, ничего нового. Просто что текст. Может быть. Не декорация, а суть остается той же. Ну, то же самое, пробачте, будь ласка. Що ми, коли Андрій казав, що я задаю собі питання, на що я этим занимаюсь. Ну, это, ну, как бы Андрей родил параллель. Там лишь, как разумею, я не знаю, Андрей родил параллель. Ну, так. Ну, так ти ж питання, ну, просто ж ми можемо все ускладняти. Бо коли тобі 12 років, ти 14, ти перший раз закохався, тобі здається, ти все ведеш про кохання, ти все ведеш про життя. А коли ми дорослі, ми з таким говном, покажется, сустракаемся, ну нам все тяжко, понимаете? Ну, ось, и все, и весь отказ. Но я не веду, такое особистое. Питание Бога особистое, питание... А книга писалась, питание, почему книга писалась? Что? Какое питание было сказать? Почему я ее написала, эту книгу? Вы ищете питание? Чому я її написала? Ось цікаво, чому людей, що їм так було тяжко, чому вони взяли і написали эту книгу?
Эту книгу очень хорошо использует костел, в пример того, что... Давайте забудем про костюм, это все зрозуміло, а же это было, видать, костюм, нет? Коли уже религия такая... Они любят так, ну, это очень хорошая книга для использования. Это как манипуляция. Да, я просто вот про то. Вы думаете, это только инструмент? Не, ну не только. Так а что-то ты, ну, такие питания на то, что Что мы говорим из них должны быть? Нет. А какой? Ну, Что-то же мучило, что почему-то была такая потребность писать эту книгу. Или А, была потребность такая- только одна манипуляция. цікава форма в этой книге про то, що, наприклад, історія його покут, вона вельми коротка, але опис, ну, якби описання емоцій, відчування, вона вельми велізарна. Таке ураження, коли ми просто розповідаємо так таку взяти некую таку систематику, може бути вельми коротка, але те, що каже сам Йов, або його сябри, і ось це збудування гэтага тексту, тих емоцій, тих почуттів, мені видається, це таке саме одно, ну, не було так, це така історія бачна, одно з самих цікавих, така поезія почуттів. Поезія почуттів, як я можу виказати своє тяжари, своє захоплення життя, своє можливості бути на гэтай землі і не вертатися у лона, ну, там, як там, смерті і так далі, а що я відчуваю від гэтага життя, ну, тут і зараз. Там, коли вельми пригоже описано, там вельми моцно описана эта структура, менавіта структура, як я відчуваю себе зараз праз, магчыма, нейкія пакуты, але праз гэтыя пакуты я даю моцную інфармацыю пра шчасце жыцця. І не дзіўная, такая парадаксальная рэч. І вось гэта парадаксальная рэч, якая тут існуе праз тэкст, альбо праз словы, я бы сказаў, праз самого Іова, і гэтак далей, што амаль што словы Бога, слова сатаны, там іх зусім мала. Там вельмі шмат формы і сістэмы менавіта чалавека. Як чоловік, незалежно у яких би він обставинах не знаходився, як він не перестає бути захопляним свого життя, навіть коли він йде на смерть. Така дивна система картина. Йому кажуть, прокляни, помреш, а він завжди починає так розкривати некую істоту свого буття. І гэта захопляє, моцно захопляє. Кажется, что это некая история супротива. Супротиву чого? Ну, ось ти кажеш, що він кажуть, ну, зроби тое, а він наоборот робить. Він перестає там задавати питання теж. Ну так, безумовно, звісно. Йому і у гэтым є парадокс. Якби, по сутності, якби, коли тебе все забирають, саме ж цікаво, тебе забирає той, хто тобі все дав. Там такі є, там, морський огонь, зробив тоє, він знищив тоє. Але там ось гэтага нема. Але там, ну, я думаю, що там шмат парадоксів насамрэч в гэтым тэксце. Там ёсць так само, што ён кажа, я праклинаю гэты дзень. І саме што цікава,
калі ён праклінае гэты дзень, то дзень збудаваў як бы Бог, збудаваў для яго. Але гэта таксама парадокс, такая некая... Там нават дзень нараджэння. Дзень нараджэння, так. І думаеш, навошта ты робіш такое, што альбо яму прапаноўваюць як бы тое самае зрабіць, але ён робіць крыху па-іншаму, але ён робіць менавіта тое, што прапаноўваюць яму яго сябры. Але мы і гэтага ад самага пачатку як бы не заўважаем, але ён гэта робіць. Але мы застаемся побач і разам з гэтай історыяй, з гэтым персонажам. Это практически что происходит. Ну, ему пропонуют сябры як бы про то, что як бы, коли ты похулишь Бога, он тебя забьет. Это жонка. А, это жонка, sorry. Не задавай питання. А? Я правильно. Там, да, там Не задавай питання. Там по кругу идет, насколько я разумею, три варианта. Первый вариант сподевайся, все обыдется. Другой вариант терпи. Терпи не вообще. И третий вариант, ну ты заслужил. Как бы ты, Ну так. Типа ты вспоминаешь, ты где-то там согрешил, помнишь? Да. Я мяркую, что мне просто цікаво было, что вы кажете, что Йов робить то, что пропонують йому сябри. Він так каже. Там є свято у тексті. Зараз я не можу там цитувати, на жаль, але ён менавіта гэта робіць. Ён якби проклинає, наприклад, той самий день народження. Ну, в том смысле, что он проклинает Бога. Так, просто він проклинає Бога. І по сутності Бог, як істота, яка повинна була б зреагувати на це діяння, і вона не реагує. Вопрос. Чому? Ну, тобто, цікаві парадокси. І я думаю, що у гэтым якби і ёсць бачення, мені падаецца, што гэта вельмі чалавечая кніга. Юморист такой, да. Ну штосьці на што? Ну так, гэта такая вельмі чалавечая кніга у біблійскай прасторы, у прасторы біблійскай іерархіі. Может быть юморист, але там у Йова есть такой момент, и он як бы каже про то, что я ведаю, что ты не человек. И ты не можешь глядеть на меня зараз як на человека, и на мои покуты, и на весь этот процесс, и як на человека. Я тільки одно не могу зрозуміти, каже Йов, чому ти мені не говориш тое, що, ну, якби, вот, тое, що ти маєш на увазі, чому ти мені не даєш знаки, чому ти мені не дозволяєш себе убачити і почути. И вот за это право там, убачить и почуть Йов бьется до конца. Ведать чому. Да. Ну, и он, ну так, подається, що так. Чому і навошта, ну в сенсі варіантів шмат. Я мог щось пропустити, там, якби, і накосячити, умовно кажучи, і не ведать, що це. І сябри так і говорять. Ти накосячив. Нет, вы не ведаете. Ну вот как бы сябры не могут ведать то, что ведают там. Что ведают там. У меня вот тоже такой вот вопросик, питание. В конце Иова Бог ему возвращает все, да, там во много раз больше. И детей. Но это новые дети. А что с теми 10 человеками, за что они погибли тогда? Просто из-за какого-то доказательства и спора? Но это люди, и они погибли. Это питание, про якое спрашиваются теологи, философы. Кierkegaard задавал питание Богу. Он тоже задавал. Да, ну, в сенсі, там в книге не позначено, чи ти самі діти, чи ні. І Кierkegaard казав, слухайте, коли это іншие дети, то это не наш Бог. Он забил детей, как бы, не наш Бог. Коли он вернул тих самих детей, это наш Бог. Добре. И в книге нема отказано. Нема отказано. Добре. Угу. Велізарне питання, чому ми, поганці, моцно виходимо у жидовську історію? Все, конець. Спасибо, Сатан. Чому нас категорично так цікавить? Чому? У 15 главе там есть отказ. Там есть лучший, то, что зараз отбывается в свете, описано в 15 части, что начинается просто гвалт, но то забивают все один одного.
Ну, я так для себе думаю, что в этом имеется в виду, чому у нас шмат навіть, тобто там шмат гэтых слов є там, як це називається, куди думаю, вертається в этой душі, там, люди, там, шалом, шалом. У нас вся релігія збудована іудейських коннотацій. Мы плавно перешли к вопросам. Не. Мы уже давно жили сейчас. Думаю, да, давно уже. Вы нас переводите туда? Мы уже перешли без перевода. Так было задумано. Так. Алексей Григорьевич. Окей. Просто я нет, я распинаюсь. Я трошки затримався. Я можливості раніше ніколи бути Богом, навіть просто поіграти, нікому не було надо. А тут зараз, в сенсі, мені сподобалося то, що я не можу, ясно, що я не могу это условить. Я не могу условить, как заговорить со Светой про улицу с позиции Бога. Я думаю, что это в Гоголе... Ну да, я не могу. Слишком много на себя. Да, занадто много. Ну, такую задачу поставили. Надо как-то же обойтись с этим. Обойтись. В каждом фильме играет Бога. там еще Подсказка. кто-то. Я не ведаю. Я не уверен, а готов. Ну, попробовать можно будет. Вот теперь сомните как бы. Вы, ну, в сенсе, так поиграли, там, на что все это. Но вы же не спробовали зараз про змяне почуть отказ не мой. Я думаю, что там уже что-то, знаете, чего мы не знаем, что осталось за кадром, как бы. Поскольку мы не читали это произведение, мы не знаем, Что у что... вас уже есть какие-то ответы? Может, там оно где-то, да, просто... Это питание до человека, который прочитал трошки больше, чем вы. Да. Это не питание до Бога. Ні. Ну, Зачем питання все для Бога это? так само є таке, але я думаю, що кожен з нас такі питання задає час. Все. Тяжко быть Богом, тому... Ну, давайте ты просто человек. Я думаю, может, у нас есть. Я как человек, на что все это? На что Ну, это или всё? что тебе первое нравится. А то, что теперь отбывается. Ну, Я не говорю про это помешкание. Запустили, как бы, уже давно, много столов запустили. По-перше, что с нами так можно. По-другое, что мы так можем сами как бы принимать это. Мы спазняемся передухилить это, пробачить это. Мы как бы, подается, что в наиве так и знаем. Эта тема добра от Бога и там, не веду, катастроф от Бога, и она постоянно там фигурует, и у его питание, ну, такое, в смысле, вот мы доброе от Бога принимаем, а злое нет. Ну, что у него свои планы там, ну, какие-то, что у него там есть свои кульни, планы, там, не веду, что-то у него там есть. Но Пане Филиппович, ви досі не відомці є. да. Я, наприклад, вірю у енергію. Не веду, як це називається. Тут уже мої розборки. Кожен свої ідеології. Я, наприклад, не здаю ніяких питань. Ну, а хтось, бачиш, здає. Ну, я не выключаю, что вольня в А проверку. все остальне, це 100% маніпуляція, як була в Імбрі, я ніколи не задавалася таким питанням, що є релігія. І коли я це все побачила на свої очі, як там люди, ну настільки, ну такі невероятно там живуть, Господи Боже мой, це було страшно. Це цілий документальний фільм з Тушком.
А где ты была? Индия. Але яны все покорныя і ходзяць да іх царквы, церпят. Саме так, две такие передо мной успомины, это як рікші, я таких ніколи ніде не бачила, это як чверть мяне, мужик, і я таких жил ніколи не бачила. И там, да, ну вы, видать, были все, да? Кто из был этих людей? И там, когда ты попадаешь в старый город, ты просто и в биомассу попадаешь, тебе так несут, тебе так несут. Вот обезьяны ссут на тебя. И поміж ними еще рикши вот так вот. И женщина сидит, наверное, килограмм 300. Ну такая страшина. Вот я бачу, я думаю, один летяний, я думаю, уже это еще живи. Вот я проходила мост, я по-белорусски мост. Там такие трущобы такие, и все в флажках украшены. Ну это пропитание про Бога, разумеете, вообще, про религию вообще. Я бы такое слово даже не говорила, это что-то другое. Есть светлая сила, сильная, значит, счастливая, радостная. Ну, просто почему-то это, извините, пожалуйста, я просто свои думки я делюсь. Я долго молчала. И так все флажками украшено, боже, так страшно, и так все с флажками. И я иду по этому мосту, и меня кто-то дергает, ну еще в ресторан. Меня кто-то дергает, я поворачиваюсь, а там стоит, я не сразу до меня дошло, там стоит вот такое вот маленькое существо, и он так выплясывает, я бы станцевала. Я бы вам сейчас показала, как он выплясывает передо мной. Так выплясывает, а потом так устал и так отпахнул, а он был без руки. И там говорили, что вот год назад здесь ты бы видел кишки, тут же зубную щетку и вот все. И они все покорно ходят в церковь, и они терпят. И все, для меня сразу вопросы все исчезли про религию. Мне не надо читать книги. Не надо, все. Я знаю, что есть неимоверная сила, которая никакого отношения к религии не имеет. Это мой личный мой ответ. Я не имею права, наверное, даже об этом говорить. Это как пропаганда, я уже боюсь, если это будет звучать как пропаганда какая-то. Это только лично, это такое личное дело. Это как про любовь говорить, наверное, я не знаю. Потому что как-то мать. Я про что я искала, зачем они писали эту книгу. Они хотели сказать про эту энергию, или они хотели уже тогда, понимали, что люди становятся жестокими, или хотели взять как-то их там. Я не выключаю, что есть две такие позиции. Кто-то створяет, такие речи, по-моему, не створяются для манипуляций. Для манипуляцій такі речі використовуються. Знаходиться моцна реч, яку далі беруть і використовують на ті потреби, які важні. Но я не думаю, що у стваральників першопочатково давайте нас маніпулюємо якби про таку історію. Вот у меня все ж таки есть отчувание, что это такие разведенные речи. Я ще читав про одну цікаву інтерпретацію, що там шмат питань, в який час этот твор увогуле узник, и кто его писал, и так далее. И по одной из версий было, что это с часу египетской доминации над габреями, и что это Йова, и он был фактично таким дорадцем при фараоне, одним из. И там как раз таки было питание про, по-моему, я уже так сам не могу помиляться, или про забойство первенца, это что-то такое. І було гэтых три дэрацыі, і адзін выступіў за, трое супраць, а гэта Йова прамаўчаў. І гэта в кантэкст таго, што ён жыў там благасна, правільна і так далей,
Але вось як бы быў момант, дзе ён як бы прамаўчаў, і вось як бы гэта сапраўдная вось та прычына, па якой ён церпіць. Як бы ён гэтага нават не разумее, таму што яму падаецца, што нічога кепскага не зрабіў. Гэта, ну, зноў жа, як адзін з такіх контекстов, які може бути. Ну так, мы просто зараз розглядаємо вже таке враження, що ми розглядаємо з пункту гледження європейського чоловіка. Це все, не з пункту гледження історичних процесів. Так буває. Так. Просто ми так захопляємося структурою, яка існує у гэтым контексте біблійських історій, але яна, то, що ти кажеш, має некий історичний процес збольш, чим просто нека філософія, ці така моральна, ці екзистенціальна історія. Ну так, може бути, це відбувається. Насамперед. Так что получается, если мы там чуть-чуть себе, ну где-то, Подшаманим, да, у автомобілістів є такий термін, коли ми тут трошки подшаманим. Накрутим. Джойстикові Тахометр накрутим. Коли не помиляюся, у першому класі ліцею в польській школі проходить. На вот этом предмете, який називається релігія? Ні, предмет, який називається польська мова. І там проходить Біблія. Ну, там, по-моему, книги Иова, Здається, є тут програма. Это ж мне не взрослый. я сейчас малой там как раз в этом первом классе. В першому класі А є. это предмет религии, это не... Ні, це предмет польська мова. Уже после І по програмі польської мови проходить Біблія на першому етапі. Ну, як И больше 51 класс. Тяжко читается, да? це зараз я програму. Да, читається тяжко. Я имею в виду просто сердце. Разные интерпретации есть. Я же нашел, которая такая более-менее поэтичная. А когда вот такая прям церковная, то там да. Наскільки глибоко ми в третій часті? Мені подається, що вже з головою. Уже з головою? Так, так, так. А ты все еще не вернулся? Нет, я вже вернувся. Я вернувся. Да, це просто такий плавний переход, я подумав, що не треба Ну, нічого. это микс там. Так, так, так. Добре, а у мене все ж таки залишається питання. Ну, чого вам хочеться в этот момент? В сенсі, ви там побачили, послухали, поглядели, поразважали. Есть что-нибудь такое, что вот кудись там нараджается? Можно я скажу? Давайте, конечно, краще. Кстати, такая цікава історія, що коли є так, як називається, спаринг, що я не ведаю, що це може бути при іншій історії, але я розумію, що супольна історія одної теми для мене вельми тяжка. Розумієте, про те, що ти, якби ще не ведаючи про те, що з тобою відбувається, у той момент, коли ти знаходишся тут, у просторі, розглядачом, самим собою, з вами, і так далі, що чим більше ти виходиш в цю історію, тим більше возникає желание застаться самому. Не так было Не, я цікаво. разумею. Я просто кажу про себе, що Так, все ж це таки таке там, чувство, так, а я є як таке глядач. желання, що ти якби шукаєш навіта ось цієї простори, яка називається приватною просторою. Я не ведаю чому, але це вельми класно, що вона
не ў тым сэнсе, што гэта цяжка і кепска альбо вельмі цікава, але яна раскрывае тое, што як бы пацверджвае твае індывідуальныя практыкі. Вось гэта нейкая такой гісторыі самотнасці. Я просто зараз так вот, просто як репліка, вот такі каментар про тое, што я адчуваю эту гісторыю. Гэта не кажа про тое, што гэта такого не можа быць, гэта наадварот, яно як бы адчыняе просто і узбуджае менавіта яшчэ больш самотнасць і індывідуальнасць пошукаў асобных там, дзесьці там, што ты не хочаш раскрываць сваіх таямніц. Ну штосьці накшталт такое ведаю. Мені було цікаво, а у кожного будуть розміри? Потому что мне подавалося, что у нас будет вугли, что будет задавать одни и те же питания, альбо не одни и те же. Я могу признаться, что скласти питание для меня оказалось самым легким. Я просто сел, и я разумел, что мне надо... У меня было не 33 питания, которые я вышел, там 27, а у меня было около 50-60, я просто откидывал питание. Мне подается, что я словил такое задовольнение, как бы, эти питания из тебя летят вот как с пулемета, по сутности. Ты можешь задавать вечное питание постоянно, и просто в самих питаниях, в тем, как они нарожаются, я чую некое такое довольно мощное задовольнение. Я не ведал, что у нас будет там в территории отказов, але вот эта хваля была такая довольно мощная, и разом с тем я зрозумел, насколько далеко я от книги Йова. Насколько нашмат ближей я зараз в этой кропці, як мені подається, до Юри, і наскільки далеко від там, матеріалу, там, філософії, релігії. Так книгу написано. Віри. Книгу написано до людей, просто не до кожного. Ми можемо там збудувати якісь свої, мені подається. І тому так вибудовується простора питання. Коли б все це було сконцентровано тільки на некій релігійності або на постаті віри, або як це називається, не ведаю, то там і такі були питання. Я так само відчуваю, що я задавав питання, тільки два питання, які дотичилися, наприклад, цієї теми. Нас цікавить, не ведаю, квартири, вулиця, сніг і так далі. Які костки у бегемота, як труби. Ідуть? Я перевірю зараз ксенга Хіова. Справді, у першому класі ліцеї є на програмі. Это 15 год, дети. Так? Это до питання контексту. У першій класі? Да. Ліцея. Пропасти. У першій класі 7 год чоловіку, я не думаю. Нет, 15 год, да, в першому класі ліцеї. 15 год. Зараз потрібно скоросту. І, это новость до питання справді контекст. Ось кому він близький, кому він далекий, але агулом він сам по собі далекий, тому що, скажімо, ми ведаємо мову оригіналу. І хто її ввогуле ведає. Ми ведаємо там інтерпретація, переклад. Коли, ось, наприклад, там, дагэтуль нема там канонічного перекладу Біблії на білоруську. Цього нема, значить, нема ніякої такої системи цілісності. Але коли так ось розважати, коли навіть тут були учні першого класу ліцею серед нас, так? І такий формат, ось те, що приймально на екзаменах, в форматі занятків, так? І вони просто змогли там отримати добру оцінку, скажімо.
Потому что могут раздражать на это. Но вы сказали, вы лучше. Я не включала, потому что я на теологических каких-то курсах, А. я проходила, слушала, рассуждали, искали ответ. Точно так же, как сейчас. Всегда пытаются медиировать. Ну да, это некая бесконечность отказу, правильно? Что это, Можно бесконечно. Ну, что одночасово это может быть таким и близким достатком. это некая допомога на будущее, правильно? Ну, в тим сенсі, що і близько, але ось коли ми не ведаємо контексту. Так. Я про гэта я так само задаюся, наприклад, кожен раз питання, коли сутикаєшся з біблійним текстом, що як це до нас близько, наприклад, то, що там вони розповідають нам от такі є менавіта специфічні грецькі слови, так, і треба їх до нас вони не мають ніякого значення в яким сенсі, тому що з європейського контексту або з азіатського контексту зовсім різні позиції. І тому... Ну, я могу сказать, что я еще раз повторюсь, что у меня есть отчувание, коли просто не казать про некую науку, а там есть история про человека, ну, что это вельми человечая история. Одна з перших, может быть, або може не перших, я не ведаю историю человека. Например, то самое, когда там написано «Песни песней», это для меня было першее важное питание, коли я попрацював так само з цим текстом, що дивно і вельми приємно, що і цікаво, що ми ті істоти, які розважаємо про кохання. Ми можемо це казати словами. Так? Ну, там про пісні і так далі. Що ми якби робимо цю форму, яка представляється нам, іншим і так далі, раз слови. Коли ми починаємо казати, ми починаємо гучати. Ну, це прозріє. Я думаю, що тут так само, що коли ми розважаємо про покути, це така книга про покути, що є дозвол розмовляти або розважати про покути, що я покутую, про несправедливість. Неважно, дотичиться это религийного контекста, Бога, Шатана, Будды, Шивы, Далее. А это дотичиться просто про покуты и что мы с этими покутами, что с этими покутами, что с нашими покутами, как мы бачимо это, как мы с ними існуємо з этим. Ну, тому що книга – це некий дозвол, так? Коли не було б книги, ми б таки не довідалися, може бути. Або довідалися тільки просто на той час, такі самі собі там щось мислили, або збудували іншу концепцію і так далі. Просто іншу форму. Мені здається, що сьогодні це не Так. Это 15 глава, там можно почитать. Там все это просто сегодняшний день. 15 глава. Это курс. Курс людей там. Перший клас ліцею. Так. Это было интересно, это такая ошибка. Будем рихтоваться. Сказали ведущий, может нам переходить в четвертую часть, неформально. Танцы. Так, сильно завітали. І ще нагадую, можна, сьогодні ніхто так не вийшов на ГТК, так можна просто вже в неформальний час прийти і почитати, що там сподівали режисери. Это вельми тяжкая история. Так, і доставайся незауважено. Нет, почему? Просто особливый. А ви будете щось далі робити? Мы будем думать. Доброе питание.
То есть это была такая спроба, и в нашем плане стоїть якби там сесії розмовляти. Тобто, що це, як це, чи варто це робити далі. Дякую. По школах выходить. И много не подписывается. Ну что? Ну, это классно. Я могу, например, сказать со своего боку, что, например, когда Андрей телефоновал, написал, что это был такой выклик, и ты разумеешь, что некоторые, шмат кто, занимается театром, а тут мы занимаемся... Я не буду сказать, я не буду сказать пшик, потому что как никого не покрывается. Сори. И там доктор по лингвистике. Ну так, потому что, ну, коли есть некий выклик, а от Андрея завсюду есть некий выклик, а не на выклик. Тяжко. Добре, дякую. Може бути розмовляємо. А там что ты написал? Что если ты кому написал? Можно прости почитать. Я ж не прошу. Читри. Написи, посерьезно. Читри, читра, чиє. Все разом. Добре. Так, дякую всім велике. Ну, это такие, в сенсі, официальный конец. А далее мы в этом будинку можно заходиться до 21 години. Ну вот можно полгодины тут И можно спокойно. пробку подвести. Как Давайте. вы знаете, вы так недосказанность. Вот хочется пробку. То есть вся вот эта концепция, вся философия, то есть как это одним предложением таким. А вы можете подвести кнопку? Ну я так, каждый как-то свою кругу подведет, конечно. Вы отчуваете вот необходимость, да, потреба такой? Ну вот у меня такой, как бы, классик идет.